А зараз дізнаємося, яка ситуація на Донеччині. Розпитаємо про це Павла Кириленка, начальника Донецької обласної військової адміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Росіяни сьогодні обстріляли Торецьк, перед тим Слов'янськ. Розкажіть, будь ласка, більше про наслідки цих обстрілів, ну і загалом про оперативну ситуацію в області станом на зараз. Станом на зараз ситуація лишається напруженою. Лінія фронту під постійними обстрілами. Сьогодні в день зранку було обстріляно Слов'янськ. За результатами ворожого обстрілу пошкоджено цивільну інфраструктуру. Було пряме влучання в домогосподарство, приватний будинок. Жодних відношень до військових об'єктів, які взагалі відсутні на території міста Слов'янська, немає. Поранення зазнало дві особи. Одна жінка 1930 року народження померла у лікарні, тому одна особа поранена, одна, на жаль, загинула. В Торецьку більше до завершення дня, друга половина дня, був обстріл. Ракетний удар спочатку було повідомлено, потім по уламкам і за експертизи вибухотехніків з'ясовано, що було здійснено обстріл з РСЗВ «Ураган», за результатами якого було поранення, дістали 8 осіб і пошкоджено щонайменше 3 багатоповерхових будинки у місті Торецьку. Також протягом доби, ще протягом дня і ночі місто Торецьк також зазнавало обстрілів. І також зазначу сьогодні Великоновосилківська громада, військова адміністрація, відповідно, де функціонує, також обстріли здійснювали, відбився мінометний вогонь і вогонь з РСЗВ. Лиманська громада зазнавала обстрілів, і на стиках Лиманської Святогірської громади також були обстріли з РСЗВ. Це громади, де окуповані, і деякі з них, можна так сказати, відносно віддалені від лінії фронту. Лінія фронту, як я вже зазначив, під постійними обстрілами перебуває. Всього станом на брати, якщо сьогодні вже практично 10-та година, то одна людина загинула і 11 отримали поранення ще за добу, яка не завершилась. Пане Павле, от останнім часом складається враження, що Донеччину, яку, власне, і раніше безперервно обстрілювали, зараз обстрілюють ще інтенсивніше. Я маю на увазі от якраз населені пункти віддалені від лінії фронту, про які ви згадували. Чи справді це так? І на вашу думку, чого росіяни хочуть добитися таким терором, адже страждають мирні люди здебільшого? Ви знаєте, я сьогодні так рахував, вже війна скільки, 24 лютого, ми всі тут постійно, ми, і до цього не було так спокійно, але, звичайно ж, це не порівняно з тим, що почалось на Донеччині з 24 лютого. Я не можу сказати, що кількість обстрілів збільшилася. Точно можу констатувати, що вона не зменшилася. Чому так роблять росіяни? Тактика випаленої землі. Там, де можуть, вони нищать все. Плюс додається тут їх лють, така просто лють всередині, яка демонструє те, що вони просто є, по суті, нелюдяни, і які зазнають просто неймовірних втрат, і буквально своїми трупами застилають нашу землю, Донеччину і всю Україну там, де вони бувають. Що вони не можуть досягти результатів. Я не хочу, знаєте, впадати в якусь ейфорію, те, що відбувається на Бахмуті, але я думаю, кожен окупант, особливо їх військове командування, розуміє, що фаховість нашого військового керівництва, нашого президента, фаховість військового командування вже доводить те, як чітко, по-перше, як тримаємось всі ми разом, і що вже цей етап не просто втриматись, а переходу до подальших конкретних дій, які ми згодом всі побачимо, він буде незабаром. І всі це будемо бачити і розуміти. Тому їм і лишається, як нелюдям, творити те, до чого також ми, на жаль, але готові, і цьому будемо протистояти стільки, скільки потрібно. Тобто ці обстріли ми будемо все одно триматись, ми будемо максимально діяти тут в межах своїх функцій, повноважень, всі разом, органи влади, правоохоронні органи, звичайно ж, наші захисники військові, ми працюємо, функціонуємо, тут є на місці, задля того, щоб цьому всьому протистояти, обов'язково перемогти.
Щодо евакуації ще хотів поговорити. Очільник Авдіївської міської адміністрації от нарікає, що люди, які лишаються в місті, попри шалені обстріли, не виявляють особливого бажання евакуюватися. А яка ситуація в інших прифронтових районах? Як просувається евакуація загалом в області? І чи є якісь аргументи, які можуть спонукати людей все ж таки виїхати? Дійсно, те, що сказав і пан Віталій Барабаш, у мене з ними постійно і робочі питання, звичайно, і зустрічі, так, для того, щоб розуміти і бачити всю інформацію, яка відбувається у них на очолюваних ними територіях. По-перше, ми повинні розуміти, що 1 800 000 людей, які були зареєстровані, і щонайменше 1 670 000 постійно проживали на території підконтрольній українській владі на 24 лютого. Це дві третини території. З 1 670 000 станом на зараз, з урахуванням певної кількості людей, які в літній період часу повертаються, на Донеччині лишилось трохи більше 500 тисяч осіб. Тобто дві третини виїхали більше навіть. І ця кількість, у нас кількість людей доходила до 350 тисяч осіб в області. Беремо Авдіївку. Авдіївка 25 тисяч населення, постійно проживала, потім там виїжджала частина людей. До 24 лютого постійно 22 тисячі населення. Зараз перебуває 1 760 000, якщо я не помиляюсь, населення. Це не буду зараз вдаватись подробиці, кого хто чекає, але це ті люди, знаєте, яких парадоксу, їх навіть не лякає те, що обстріли, вони, їхні близькі, теж їх це торкалося, гинуть. І так само та категорія осіб, які лишаються, це ті, які будь-якими вмовляннями просто не погоджуються це робити. Це стосовно дорослих людей. Стосовно дітей, то, звичайно, ми застосовуємо більш жорсткі способи, які були застосовані по Бахмуту, по місту Часовому Яру, по тої ж Авдіївці і по місті Мар'їнка, Красногорівка, по місту Вугледар, де діти евакуюються в примусовий спосіб з батьками, відповідно до змін, до постанови, які були прийняті в березні поточного року, зміни, де надають можливість органам влади, звичайно, під нашу відповідальність евакуювати в примусовий спосіб. Тому така робота продовжується і вона діє доволі ефективно. Ті люди, які погоджуються, звичайно, я ніякому разі не можу сказати, що ми не будемо працювати наполегливо і вмовляти іншими засобами, відповідно до закону, діяти і застосовувати їх, щоб люди евакуювались. При цьому всі маршрути евакуації, куди будуть люди виїжджати, де вони будуть перебувати, які вони будуть отримувати виплати, який інформаційний супровід, навіть там, де немає зв'язку, це інформаційний бюлетень, простими словами, це газета, яка випускається обласною військовою адміністрацією, все це доходить людям, і вони володіють інформацією, я вам точно знаю, я знаю, про що я кажу. Небажання – це основне, але над цим робота продовжується, і першочергова зараз концентрація зусиль саме на лінії фронту, що в першу чергу це діти всі були евакуйовані. Зараз у нас черговий етап підходить до турецької громади, де є населені пункти, вона доволі велика, де також батьки не хочуть евакуюватися, але сьогодні ми вже дано відповідне доручення для відпрацювання алгоритму по певним громадам, по цій громаді, щоб діти проходили евакуацію у примусовий спосіб, принаймні хоча б з одним із батьків. Тому цей процес триває, він налагоджений. Пане Павло, я вам дякую за вашу роботу. Тримайтеся, бережіть себе. І за цю розмову дякую. Це був Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.